Ну, якби да, розпочали ігру якби дуже здорово. Виконували установку тренера, бігли, накривали суперника, знали, що ну якби прийшли наші вболівальники, тому ми якби нагнітали перші хвилини і розраховували на швидкий гол. Але так сталося, що пропустили контратаку, і якби нам забили 11-метрові. Але потім реабілітувалися і забили м'яч у відповідь. І напевно, десь як вам сказати, в кінці не стало нам десь фарту якоїсь сили не вистачило, якби так. Твій гол, напевно, приніс вам більш впевненості, там видно було, що ви продовжували боротися. Розкажи, чим могли ще забивати? Ну, ви бачили, у нас були моменти як в нашої команди, так і в їхньої команди. Якби. Може, ми сьогодні втратили 2 очка, ну, не знаю. Буде теорія, будемо розбирати, будемо дивитися, хто які помилки, чому не забивали. Якби. Ну, тому що, я вам сказав, що велику роль кубок зіграв. Ми зіграли одним тим самим складом, якби 90 хвилин не проти, ну, легкої, не проти легкого суперника. І десь втома наклалася і дала свої знаки. Все ж таки, це другий поєдинок вдома, це нічия. Що далі? Чи далі плануєте вигравати і все перервети кубок? Домашні програші. Ну, обов'язково, ми якби в кожній грі налаштовуємося на перемогу. Приходять наші вболівальники, ми, ви бачили сьогодні, ми на нічию не грали. Ми якби хотіли перемогти, але я надію, що якби нам Бог поможе і ми будемо прикладати максимум зусиль, щоб перемогти в наступних іграх. У нас ВПК Агро зараз виїзд, потім Авангард приймаємо вдома. Також хотів би якби скористатись можливістю запросити всіх вболівальників, що приходили на футбол і підтримували нашу команду. Ніби і відіграли один м'яч, бо програвали 1-0, але настраювалися на перемогу, бо дуже тяжкий календар, треба було вдома вигравати. Ну, не склалося, в принципі, 1-1, хоча Луцьк теж нормальна команда, я рахую. Вони ще ні одної гри не програли, молоді хлопці стараються, б'ються, досить нормальна команда. Я рахую, треба радуватись кожному очку. Ну, обідно, що не виграли, ну, але будемо працювати, старатися далі. І треба зараз їхати в ВПК Агро, брати там мінімум 1 очко, я думаю, треба вигравати. Треба, ну, бо зараз тяжкий, ну, чемпіонат тяжкий, багато команд вилітає. Тому, я думаю, кожен матч для нас як кубковий. Треба старатися вигравати. На стартових хвилинах дуже впевнено себе почували, було багато моментів, але забули пенальті, трішки присіли, і потім знову де сили знайшли. Ну так є в футболі, деколи почали ніби здорово, і в перекладину попали, і атакували. Тут момент, пеналька. Ну буває, так буває, це футбол. В футболі так буває. Потім після того ніби зібралися, почали знову атакувати, відігралися. 1-1, на другий тайм настраювалися, виходили так, щоб виграти ігру, тільки на перемогу настраювалися. Ну, не вийшло, що ми мали моменти, що вони в другому таймі. В принципі, закономірно, я думаю, нічия. Як думаєш, чого не вистачило, щоб ще один гол забити? В футболі дуже велику роль грає фарт. Я думаю, не пощастило нам сьогодні. Але це буває, ну це нормально. У футболі так буває. Сьогодні одні виграють, завтра другі, там нічия. Ну, це футбол. Від цього ну, ніхто не знає, що кого чекає. Тому і він цікавий, тому на нього ходить багато людей дивитися його, бо ніхто не може пересказати рахунок до ігри. Тому я рахую, нічого страшного. Треба працювати, старатися і все буде добре.